Сьогодні в одній із київських шкіл 11-класники отримали приписні свідоцтва. Для 16-річних юнаків це перший документ, за яким вони стануть на облік до військкоматів. Символічно, що ця подія сталася у День пам'яті Небесної Сотні. У школі номер 52 у столиці ніколи не припиняли викладати військово-патріотичне виховання. Учні отримують початкову військову підготовку і беруть участь у різних змаганнях. Тому розібрати і скласти автомат Калашникова може кожен учень. Але цього року вручення свідоцтв має особливий відтінок. Вперше поруч з ветеранами Другої світової війни документ вручає герой війни проти Росії. Олексій Матлак – один із кіборгів. Він не любить, коли його так називають, але він один з тих, хто стояв в Донецькому аеропорту. Каже, такі заходи дуже розчулюють, та він пишається молоддю. Хлопці ж, майбутні призовники, приписне свідоцтво беруть в руки з острахом. Через півтора року їм виповнюється 18. Таке відчуття, як паралельної реальності, що це відбувається не з Україною, що це війна, ну, якась вигадка. Хочеться, щоб це було не так, але, на жаль, нам доводиться відбувати російську агресію. Він, звичайно, висловився так, що трішки якось моторошно навіть стало. Я поставив питання з приводу того, як нам себе налаштовувати психологічно. Ну, я для себе отримав таку відповідь, що все-таки потрібно налаштовуватись по-бойовому, готуватись все-таки до найгіршого. Сподіватись на найкраще, але готувати себе до найгіршого.